Дві машини швидкої та 20 медиків сьогодні на подвір'ї Підгорецького замку. У червоній щоденній формі вони виконують команди хореографа. П'ять, шість, сім, вісім. Готові? Готові. Продовж практично 2-3 тижнів ми займалися. Досить важко з їхньою специфікою роботи, тому що хтось на виклику, хтось тільки приїхав, так само зі зміни здав. В основному декілька репетицій так в повному складі було. Але люди стараються, людям було, на початку було важко, але видно, що ентузіазм є. Знімають свій танець, аби долучитись до світового челенджу. Його мета – підтримати тих, хто бореться із коронавірусом. Ми використали цю мелодію, ту саму, яка використовується на міжнародних флешмобах і флешмобах в Україні. І просто цим флешмобом ми хочемо показати, що до того все було добре, ми жили звичайним життям. З настанням коронавірусу внеслися певні корективи в наше життя. І ми все одно віримо в розрішення, швидке розрішення і в краще майбутнє. Ми цим танцем хочемо так і показати. Загалом медики втілювали декілька частин танцю у різних локаціях навколо замку. Одну із частин композиції виконують у захисних костюмах. У майже 30-градусну спеку одягають повний захист із респіраторами, щитками та рукавичками. Жарко. Душно як? Але нічого, терпимо. У нас коронавірусна бригада, ми більше року в тих костюмах. Найважче, що літом, коли жарко. То немає чим дихати, мокрі абсолютно, геть зовсім всі. А так решту. Для нас привично і нормально. Важко, але воно нам приносить задоволення, воно нам приносить адреналін, воно нам приносить кайф. Якби важко не було, ми то зробимо так, як воно має бути, ми хочемо то зробити. Так як в нашу роботу ми йдемо задоволенням, так само ми й танцюємо задоволенням, як би воно важко не було. Відео, яке відзняли сьогодні, змонтують у тематичний ролик до Дня медика та оприлюднять у неділю. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.